Вітаю вас. Ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні її гостею буде Ольга Квасницька, депутат Одеської міської ради. Вітаю вас. Доброго дня. Ну, вчора було дуже багато заяв, і насамперед ваших заяв. Ми це могли спостерігати. Ви були на суді, скажімо так. Я не знаю, буде ще суд чи ні, ви нам зараз розповісте. Але, ну, скажімо, результати ми знаємо, але бажаємо почути подробиці. Отже, подробиці від вас про те, як проходив цей суд? Дійсно, останній час так сталося, що ми живемо в судах. І вчора це було декілька судів, які стосувалися, знову ж таки, питань висотної забудови в рекреаційних зонах і питання нашого культурного спадку, я маю на увазі міського саду. З приводу міського саду одесити вже знають, що ця така боротьба, яка велася з листопада 17-го року, яка розпочалася з листопада 17-го року, яка була пов'язана спочатку з тим, що відмінили містобудівні умови, відмінили дозвіл, і вона ні до чого не привела. Державні інституції не виконали тих функціональних обов'язків, які треба було зробити. Звичайно, потім з'явилося питання благоустрою цієї території літнього театру, незважаючи на те, що це територія знаходиться в межах міського саду, є парком садового мистецтва, пам'яткою місцевого значення. Розпочалися роботи без дозволів, без відповідного проекту узгодження. На жаль, ми програли відповідні суди. І тут паралельно з'явився позов цього підприємства «Солінг», який є власником тих приміщень, які знаходяться на території міського саду, так званого літнього театру, як ми в народі говоримо, до управління релігії, національності і культури Одеської обласної адміністрації з приводу того, щоб зобов'язати привести облікову документацію відкоригувати і привести цю територію, значить, облікову документацію до першоначального вигляду. Мається на увазі, як це було до 17-го року. Тобто територія літнього театру не входила в межі міського саду. І вчора, незважаючи на клопотання адвоката Максима Попова, громадської організації «Зеленого листа», яка являлася третьою особою на стороні відповідача, незважаючи на його клопотання про залишення позову без розгляду, в зв'язку з тим, що строки позовної давності пройшли, в зв'язку з тим, що Солінг знав про той факт, що коригується облікова документація і вносяться відповідні зміни до облікової документації, яка розглядалася на консультативних радах, потім попала до Міністерства культури, була узгоджена. Все ж таки не було прийнято до уваги, суддя відмовив в задоволенні такого клопотання. І вернувшись з нарадчої кімнати, звичайно, був розгляд доказів, оцінка доказів, вірніше, огляд доказів. І після цього, знову ж таки, було проголошено рішення, яким, на жаль, позовні вимоги задоволені частково. Але, незважаючи на цю частковість, хочу вам сказати, що суд зобов'язав своїм рішенням відкоригувати облікову документацію управління і виключити територію літнього театру з меж міського саду. Таким чином, своїм рішенням він сказав, це не є пам'яткою місцевого значення, і припиніть собі там щось вигадувати. От так це, щоб люди було зрозуміло. Але я вам хочу сказати, що у нас є право на апеляційне оскарження, це конституційне право громадян. І третя особа, зелений лист, громадської організації, звичайно, це зробить. Я надіюсь, це зробить і управління релігій при ОДА. Для того, щоб все ж таки довести, що Солінг діяв, ну, по-перше, ввів в оману суд, бо він знав про відкориговану облікову документацію. Це знало все місто. Ви пам'ятаєте, тоді Степанов допоміг це все зробити. Тим більше він цю інформацію використовував в інших судових справах, надавав докази, листи відповідні. Знаєте, що мене ще здивувало? Що вчора навіть відмовили в відеоконференції Міністерству культури України, яка клопотала, щоб вони
вони засідання провели з їх участю шляхом відеоконференції. Немає такої технічної можливості у суддів. І в зв'язку з тим, що він дуже швидко хотів винести рішення, незважаючи на церковне свято, бачите, нехтуючи своєю совістю і честю, на жаль, виніс таке рішення. Не було, звичайно, знаєте, ажіотажу. На жаль, в засіданні приймало участь, мається на увазі, вільними слухачами було декілька осіб. І мене дуже це вразило, що одесити, наскільки пасивні люди, що не підтримали такий важливий процес для Одеси, бо це серце Одеси. І якщо ми зараз дозволимо сказати, що судді сказати, що ця територія ніколи не була пам'яткою місцевого значення, а це ж так і сказано, розумієте, цими діями так і сказано. Хоча це неправда, бо ми пам'ятаємо генеральний план 89-го року, ми знаємо з вами історико-архітектурно-опорний план, який був напрацьований Мотерєвою, де територія ця була в межах міського саду. Це є історичні справки, довідки. Це питання навіть не може, звичайно, ставитися на обговорення, тому що це факт, який доведений, і його потрібно просто сприйняти. Те, що процедурно суддя буде, видно, гратися там, обґрунтовуючи своє рішення, то це, да, дійсно, він буде намагатися показати, що він мав право виносити таке рішення. Будемо розраховувати на апеляцію. У нас є 30 днів. Повний текст рішення ми ще не отримали. Ну, я не є учасником процесу, але, звичайно, як одеситка, як мати 4 дітей, які в 7-му поколінні одесити, я не можу бути в стороні. Я, звичайно, всіми своїми силами буду підключатися до допомоги до цього процесу. Але знаєте, коли оце порівнюєш, було вчора два процеси. Один процес був в апеляційній адміністративному суді, це апеляційна інстанція з приводу позову Камертон до Державної архітектурно-будівельної інспекції України видати дозвіл на будівництво. Був заповнений зал, було дуже багато людей. Я не розумію, хто ці люди. Вони всі сиділи мовчки. Коли ти їх знімаєш, вони опускали очі, бо було не дуже зручно, я також розумію їх. Більше всього, це найманці, мається на увазі робітники агентств, фірми Камертон чи Мегалайна. Ну, тобто тут, скоріше всього, така збірна була. І мене, знаєте, збентежило це наскільки, бо я навіть звернулася, коли ми були, ще чекали засідання в залі, не в залі, а в приміщенні суду. Я до них просто звернулася і кажу, де ви всі були, коли оголошувалося рішення по літньому театру? Ви ж так любите свою Одесу. Ви ж так тут розказуєте, що Камертон хай будує висотне, бо Гагарінське плато вже не спасти. Вам не треба дитячих садків, не треба шкіл, не треба зелені, вам нічого не треба, вам треба, щоб будувалося. Чому ж літній театр не пішли спасати? Вам також не треба цей громадський простір? Хай там буде торгівельний центр. То мовчали, людям не було що відповісти. Тому боляче за людей, які залишилися невільними. Хоча я завжди говорила і впевнена, що Одеса – вільне місто, вільних людей. Ми чесно говоримо і робимо свою справу. Є дуже багато класних людей, журналістів, експертів з приводу там різних питань, істориків, літераторів, архітекторів. Чому ми такі пасивні? Я не розумію, за що ми боїмося? Боїмося за своє місце під сонцем? Та це не місце під сонцем, це вже такий ад. Одеса перетворилася в небезпечне місце. І втрата дітей, втрата людей, ці пожежі, руйнація архітектурних пам'яток, архітектурної стилістики Приморського бульвару. Все це наскільки вражає, що ми ж розуміємо, що деякі вже дії, які виконані, вже не повернути. Да? Забудова, яка склалася, також її не знищити. Але ж треба якось це зупиняти, бо прийде час, коли вже все, вже не буде що зупиняти. Але ж нам тут жити і творити, і любити, і народжувати дітей, і виховувати дітей. Тому я останній час дуже часто звертаюся до одеситів про необхідність об'єднання. У нас є команда людей. Ми готуємося йти до влади потужною командою, потужними людьми, з цінностями, з совістю, які чесно будуть служити вам. Головне, щоб була ваша підтримка, а не така пасивність і якась така, знаєте, боязнь щось потеряти. Ви нічого не втрачаєте. Ви втрачаєте місто, ви втрачаєте свій дім, бо Одеса – це наше місто. Ну, знаєте, як то кажуть, що коли люди, скажімо, вашими словами, що ну, пасивно там, скажімо, ну, що там, я живу там на Таїрова чи ще десь, воно мене… Від мене нічого не залежить.
по-перше, не залежить, по-друге, ну, мене ж не чіпають, так, до мого, але ж це справа часу, бо коли всі так разом не стають захищати той чи інший будинок, дерево, там, я не знаю, ще щось. А воно ж, як так, той спрут, він свої щупальця випускає і дойде до вас, і тоді ви один, чи будете кричати, що ж ви, люди, дивіться, що робиться. І ми бачимо дуже багато прикладів, так, ми трошечки пізніше про це поговоримо, навіть про 411-ту батарею. Угу. Хто міг подумати, що цей меморіал, цей парк, хтось зіхне на те, щоб там робити те, що робиться сьогодні. І в мене таке, щоб якось закрити цю тему, таке питання. Суд прийшов на апеляцію 30 діб. Як ви вважаєте, через який термін, які дії будуть компанії, яка виграла на тому місці? Ну, звичайно, поки ніяких дій не можуть бути. Тільки після того, як рішення вступить в законну силу, вони можуть зайнятися завозом техніки і зведенням торгівельного центру, якщо відчують, що в них є домовленості з центром. Якщо не буде підтримки з центром, то нічого не буде. Поки буде все так, знаєте, це як оце вижидання. Ну, я вам хочу сказати, при зміні влади на місцях ми вирішимо питання літнього театру дуже просто, бо вирішення є. Ми зробимо так, що ці об'єкти, які там знаходяться, викупимо у Солінгу по процедурі відкриття, відповідно передбаченій законом. І благоустроїмо цю територію як продовження міського саду і зробимо це природно-заповідним фондом відповідно до законодавства. Угу. Просто цю процедуру треба закінчити. Ми це зробимо. Бо я знаю, що це можна зробити, це треба зробити. І очистимо Дерибасівську. Слухайте, все можна зробити, якщо є політична воля. Коли тобі ніхто не буде заважати, коли ти будеш співпрацювати з правоохоронною системою, яка буде служити людям, виконувати закони і порядок, да, доглядати наш, і, звичайно, з прокуратурою, співпраця з поліціантами, співпраця з НАБУ, і все можна зробити, якщо ж, знаєте, як цей механізм розпочне думати про людей. Тому я впевнена, що Солінг зараз не дуже буде так рватися, йому просто ці рішення потрібні, він ними обкладається, але це не значить, що ми дамо йому там будувати торгівельний центр. Отже, ну, давайте перейдемо до другої теми нашої сьогоднішньої програми. Прийшов виконком, ви, звичайно, були там присутні. Знаєте, давайте от, скажете нам про такі основні ключові моменти, які сьогодні, скажімо так, депутати підтримали або не підтримали. Ну, це не депутати, це виконком. Виконком, член, так. Да, члени виконкому підтримують все. Там ніколи немає такого, щоб голосували, не голосували. Це всі ті рішення, які вийдуть на сесію. Я вам хочу сказати, я детально порядок денний не вивчала. Самі рішення, проекти рішення не були ж роздруковані, були тільки назви. Да? То по назвам мене що трошки збентежило це щодо туристичних моментів внесення змін. А які це моменти туристичні? Ну, були внесення змін в програми, пов'язані з туристичним розвитком і необхідністю там щодо заробітної плати, там пов'язані підвищення, да, вірніше, фінансування, підвищення. Але тут навіть не самі програми мене цікавили. Мене цікавило те, що туристична привабливість міста розглядається на виконкомі як досягнення. А я щось трошки не зрозуміла. Ми замітили, що в нас туристична привабливість міста дійсно є. Якщо б ця туристична привабливість була, то я думаю, що ми б актуалізували важливу роботу художнього музею. Ми показали, скільки було б зроблено там і як актуально туди ходити, водити своїх дітей, своїх гостей. Але немає реклами, бо не дають місця для реклами. Ми говоримо, що у нас з туризмом все нормально. Тому, ви знаєте, я зрозуміла, що ми на виконкомі сидимо і знову ж таки аплодуємо самі собі за те, що там собі намалювали. Як коря розвезли, рекламки, фестивалі гарненькі зробили. Давайте подивимося, що у нас робиться з нашими тротуарами, з нашими пляжами, то тут туристичний потенціал. З нашими будинками. І, звичайно, директор департаменту не змогла відповісти статистика, яка була в прошлому році, порівнянні з цим роком. Звичайно, вона сказала, що статистику будуть не ввести в залежності від посещаємості хостелів, готелів, я так розумію, але цієї статистики нема. Тобто цифри немає, але заявили, що ми дуже-дуже добре йдемо в цьому напрямку. Хоча я з цим би не погодилась. Крім того, звичайно, по Догтауну прийнято було рішення передати
цю територію і ті будівлі, які там знаходяться незаконно, я вважаю, на баланс комунального підприємства для того, щоб його експлуатувати. Це доктаун чи майданчик навпроти, де, кажуть, буде побудований 8-поверховий будинок? Ні, це шла, слухайте, шла мова виключно про територію, яка огорожена і збудовані пару там доктауну. Угу. Тобто тільки виключно про це. Нам показали цю візуалізацію, бо я попросила, покажіть, будь ласка, візуалізацію, що ми передаємо. Спитала, чи був аудиторський висновок проведений щодо освоєння 5 мільйонів, тому що по цій візуалізації, що зроблена, 5 мільйонів, я не розумію, на що пішло. Крім того, ми знаємо, що всі ці приміщення, вони там є капітальними. Чи був дозвіл на будівництво? Не було, звичайно, але вони все ж там собі підробляють, бо це місцеве підпорядкування, ви ж розумієте, ГАЗК все там зробив, як надо, якщо не зробив, то зробить. Але дивіться, наступне, що мене вразило, інвентаризація зелених насаджень не зроблена. 2004 рік це застарілий акт. Щодо землі зазначили, що землевідвід є. І ця територія ніколи не була в комплексі меморіалу. Комплексі меморіалу. От і все. Тому для цього треба, щоб мешканці, які цим займалися, перевірили цю інформацію. І якщо це не так, то, звичайно, треба подавати до суду і притягати до відповідальності тих, хто надав нам неправдиву інформацію. Якщо це так, то вибачте мене, ну, ми вибрали таких депутатів, які дають такі проекти громадські, якби громадські, дали, використовують для власного збагачення, тому тут, ну, що можна зробити? Я рекомендувала тій ініціативній групі, яка виступала проти цього проекту, йти до суду, але вони навіть не пішли до нього, можливо, із-за того, що вони не вірять в правосуддя, але сьогодні їх також там не було масово, щоб зрозуміти їх позицію. У мене позиція наступна. Мені потрібно зрозуміти, куди ваші гроші 5 мільйонів пішли. Якщо вони пішли на оці два приміщення, три там стрибка для собаки із забором, то вибачте мене, мене це турбує. Чому? Тому що в нас зараз черговість до дитячих садків не скоротилася, так. А дитячий садок Каркашадзе, який повністю готовий по документації до сьогоднішнього дня, грошей в них немає. Але займ, який ми взяли, пішов на зоопарк, але не на дітей, на доктаун. Тобто ми тут, бачите, трошки підмінили поняття, кого ми більше любимо, наших дітей чи собак та зоопарки, які треба ліквідовувати, бо це, не, це вже, знаєте, не по-людськи тримати наших тварин в таких умовах жахливих, як вони тримають. У нас є Асканія Нова, будь ласка, випускайте там собі цих тварин і розвивайте цей комплекс, а не тримайте їх в клітках і вважаєте, що це є, знаєте, по-людськи, не по-людськи, звичайно. Тому дуже багато таких питань, які бентежать, і там 5 мільйонів, там. Але, знову ж таки, бачите, постійно нам говорять, де ж взяти кошти? Ну, давайте, не треба було європейську мерію строїти, не треба було западне кладбище викупати за 111 мільйонів, так. Розумієте? Тоді б знайшлося нас для дитячих садків. Крім того, влада не веде переговори, наприклад, з тими компаніями, які мали наші, мають наші дитячі садки. Ну, вони їх там приватизували в свій час, а зараз закинули. Це на садовий дитячий садок, який належить Укртелекому. Чому ж з ними не ведемо співпрацю, щоб або приватний садочок зробили, да, за свої кошти, або все ж тоді так якось на по-людськи вже з містом считалися, бо вони тут працюють, бізнес, вони заробляють кошти, а що громада від цього має? Тому, знаєте, все залежить від менеджера, який буде управляти дійсно для цілої громади. А коли йде такий дерибан, доктаун, таку територію, да, відкусили від парка, сказали, що це не є парком тепер, 5 мільйонів потрачено, доступ, сказали, буде вільний, але поки він не вільний. Тобто все якось так непрозоро. Тому поки ми не маємо прозорого бюджету, прозорого кошторису, щоб методом кліка ви зайшли і зрозуміли, куди ваші кошти потратили. Я, знаєте, в свій час заходила на мапу по проєкту кошторисної документації. У Львові є така мапа, бо вони відкриті, в них якраз все публічне управління є відкритим, доступним для громади, бо це їх кошти. І можна було побачити, що проєктно-кошторисна документація, наприклад, на якийсь соціальний об'єкт мала там 40 мільйонів, а використали 38. Ви розумієте? У нас навпаки, проєктно-кошторисна документація там 40 мільйонів і треба ще 30. А використали 100. Да, використали 100. То тут навпаки зменшення йде, і те, що заощаджується, економиться, воно йде, звичайно, на розвиток інших проєктів, наприклад, медіотек, які там є, а в нас немає. В нас,
бачите, ось тільки в мене 2 роки боротьби, і тільки зараз розпочали робити доступною дитячу бібліотеку на Французькому бульварі 15. Розумієте, це просто смішно. Це тільки доступність, а внутрі вона є савдепівською, таким хранилищем книг. А я хочу зробити її модною, класною для дітей, з обладнанням, з класними меблями, щоб вони хотіли туди приходити, як в хабах, да? Дорослих так, зараз так, є так. Такі, займатися, спілкуватися, гратися, читати. Тому що ми переходимо вже з рівня таких бібліотек радянського періоду до рівня бібліотек європейського зразка. Так, щоб дитина прийшла і на кожному кроці і не робили зауваження. Звичайно, але такого немає у нас, розумієте? Тому що немає бажання думати, дбати про людей, бути менеджерами в своєму місці і управляти нашими грошима так, щоб дійсно і економити, наводити лад і робити це відкрито. А тому що оця закритість не дозволяє постійно нас дурити. Бо сказали, що громадський бюджет по доктану наче 11 мільйонів, витратили 5, а тоді що, будемо інвестора залучати? Ти ж розумієте, інвестор зайде і це вже буде його часткова його власність. Як ми потім це все будемо викручувати? Тобто схема на схемі. І, на жаль, ніхто не дбає про дітей. Звичайно, це стосується не тільки дитячого садку і міста, це стосується області. Я зараз була на Олімпійці, де просто люди б'ють тривогу, мається на увазі саме батьки дітей, спортсменів, які там займаються, з приводу того, в якому жахливому стані знаходиться це приміщення, вже багато років. І я хочу нагадати, що розпорядження Гройсмана щодо державної субвенції на 90% для палаців, так, чомусь не використано нашими очільниками ОДА. І ніхто не звернувся і не подав пакет документів, які цим вимагається. Ну, правда, ми це скористалися, пам'ятаєте, в неочередну сесію? Так. Ми ж скористалися, хоча ми не отримаємо цієї субвенції. А область могла отримати, в нас був шанс відновити олімпієць, зробити його модним, класним. Ви представте собі, що діти зимою займаються при 4 градусах. А в дощову погоду тече так, що занять немає. І це ми говоримо про те, що це місто є дружнім до дітей, те, що ми дбаємо про майбутнє, про спортсменів, розвиваємо, якось хочемо їх відірвати від гаджетів, дати їм медіотеки, спортивні зали. Нічого ніхто не хоче тут дати. Ви повинні зрозуміти, що депутатський корпус і ті очільники, які на сьогоднішній день керують, вони хочуть тільки використати ресурс громади для власного збагачення і для тих груп впливу, які на сьогоднішній день керують нашим містом і нашою областю, на жаль. Так, дуже емоційна така відповідь. Які ще моменти були на виконкомі, про яких можна згадати? Ні, все було так спокійно, без такого ажіотажу. Я б не сказала, що щодо комунальної власності, там були пару питань, але деталізації я не бачила, тому не можу зараз сказати. Ми будемо готуватися до сесії. Я буду бачити. Сесія буде у вересні. Да, 18 вересня, середині, це ж підготовка, розумієте? А вже є якісь такі питання, які будуть підніматися на сесії, і вони такі, знаєте, скажімо, ну, важливі і такі, знаєте... Порядок денний формується за 20 днів. Ще немає 20 днів, тому ніхто не дає цей порядок денний. Виходячи з виконкому сьогоднішнього, то я розумію, що цей порядок денний ляже, звичайно, і в порядок денний сесії. Тому поки таких кричащих моментів немає. А що ще було, то це управління капітального будівництва просить затвердити додаткову угоду до договору про дольову участь, де Міністерство оборони занижується доля міста, доля на розвиток інфраструктури з 4 до 2%. Це, звичайно, не є нормальним, але вони пояснюють тим, що було відселення, і про це відселення вони знали. Але це та маніпуляція, про яку я завжди говорила. Чому я не ходжу на засідання комісії по долі міста? Тому що це комісія, яка є корумпованою, і та методологія, по якій вони працюють, є корумпованою. Чому? Пояснюю. Вона дозволяє занижувати долю міста, да? Тобто цю суму занижати в зв'язку з тим, що сам закон це дозволив, да? Бо закон написав, що доля міста сплачується відповідно до проектно-кошторисної документації, відповідно до цієї суми 4% – це якщо житло, і 10% – якщо це комерція. Так
от це до, вірніше, я написала до 4%. Розумієте, що було в законі написано, що це 4% фіксований платіж, тоді, звичайно, не було цієї маніпуляції. А так як до, то йде маніпуляція. Тому на сесії Одеської міської ради я звернулася з проханням до мера міста переглянути методику, зробити фіксований процент, відсоток щодо сплати долю міста, долю на розвиток інфраструктури міста, і зробити зонування території для того, щоб ця доля була, ну, звичайно, знаєте, дисонуючу, будемо так говорити, тому що в Приморському районі, звичайно, можливо, це повинно бути 4%, Котовський, наприклад, Суворовський район, це може бути 2-3%, все залежить від того, де це буде, тобто це зонування. Але це ніхто це не хоче займатися, розумієте? Тому ми діємо по методиці, яка дозволяє зменшувати цей відсоток, є незрозумілою для людей, і ця комісія повинна бути ліквідована. Я заявила меру, сказавши, що цю комісію, вона є корупційною, її треба ліквідувати, переглянути методику, фіксований відсоток, зонування території по сплаті цього відсотку, і в нас буде порядок. І ми зможемо наповнювати бюджет за рахунок сплати долі міста за розвиток на розвиток інфраструктури, і ми зможемо, звичайно, і відійдемо від цієї корупційної складової, і зможемо, звичайно, вирішувати питання, щоб ці гроші йшли безпосередньо на соціальні об'єкти, а не незрозуміло на що. Тому що, знаєте, в нас так, Приморський район більше всього забудовується, доля сплачується забудовниками. А знаєте, куди вона йде? На розвиток Суворовського району. Чому? Тому що там більше електорат. Вони тоді будуть пламінні речі гімназію Леонідовичу петь. От в цьому проблема. Тому це також треба відкоригувати. Але я так розумію, що це тільки наше завдання на будущі вибори для того мера, для тієї команди, яка зайде. Але ми її вже напрацювали, в нас все готово і нам треба тільки реалізувати. Скажіть, будь ласка, от на ваш погляд, скажімо так, або депутата, або, як ви сказали, що ви одеситка не в першому, скажімо так, поколінні, так? Ну, звичайної одеситки, жінки, яка живе в місті і користується всією інфраструктурою. На що ви ще звернули увагу, що цьому там питанню треба приділити дуже серйозну увагу? Транспортна інфраструктура. О, це да. Це питання також дуже важливе і таке першочергове навіть порівняння з забудовою, да, тому що стратегія містобудівної політики, вона, ну, її немає взагалі цієї стратегії, вона повинна бути, але транспортна інфраструктура повинна обов'язково бути відпрацьована з транспортом міським обов'язково, з впровадженням е-квитка, але не з приватним оператором, а оператором, яким буде відповідати, яким буде комунальна установа. І, звичайно, можливістю оновлювати транспортні засоби, як це зроблено у Львові, перехід на транспортний засіб екологічного спрямування. Чому? Тому що це одне із важливих напрямків для того, щоб не тільки робити нам комфортне життя, а й приваблювати туристів, які будуть, да, користуватися цим транспортом, будуть задоволені, будуть до нас повертатися, бо тут комфортно і переміщатися, мається на увазі. Одеса ж вона така компактна, все можна зробити і проаналізувати для того, щоб було і нам добре, мешканцям міста, і, знаєш, нашим гостям. Тому це також це направлення. А взагалі я завжди говорила про необхідність на перше місце ще ставити культуру і освіту. Чому? Тому що ми розуміємо з вами, чим більше буде культури і освіти, тим більше буде тут небезпеки. Тому що все йде ж від того, що ми не маємо цінностей, що нас не вчать, наших дітей забувають, діти страждають. Тому питання дбати про розвиток дітей, про освітницьку діяльність, я не ні в коїй мірі не опускаю. Практично це, знаєте, на одному рівні повинно розглядатися, тому я і переймаюся медіотеками. Свій депутатський фонд віддала на бібліотеку на Посмітного, де був ремонт зроблений. Такий собі, знаєте, це не та медіотека, про яку мріяти треба. Але віддала, надіюсь, що вони зроблять правильні речі. І, звичайно, закупка інтерактивних панелей із програмою «Мозабук» в школи – це невеличке, що я зробила, бо я бачила, що вчителі не готові працювати з цими програмами, вони не пройшли відповідний курс навчання, щоб контенти писати. Особливо це стосується
59-ї нашої школи. І якщо 12-та школа була готова і мені було цікаво на уроці фізики, то інші школи, де я побувала, не буду зараз називати, бо ще не всіх побувала, куди закупила ці 4 школи, то так трошки мене збентежило, що тільки англійську мову вони ведуть там, де треба хімія, прикладні науки. Але це, знову ж таки, довгий процес, я так вже зрозуміла, особливо ще і з нашими людьми, з нашими педагогами, які одні хочуть розвивати вчителі себе, да, враховуючи новітні технології, а інші постарінки. Але постарінки вже не буде, бо діти інші, вони хочуть. Нам треба мотивувати, одним словом, і вчителя вчитися, і так, дітей вчити. Тому, слухайте, багато роботи. І мотивувати людей, одеситів, щоб вони не були байдужими. Звичайно. Дякую вам, дякую за відповіді. Сьогодні гостею програми «Наодинці з усіма» була депутат Одеської міської ради Ольга Квасницька. Спасибі вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.